26 квітня 2021 року минуло 35 років від дня початку однієї з найбільших техногенних екологічно-гуманітарних катастроф в історії людства – катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції ЧАЕС. Красномовним нагадуванням про цю трагедію є Прип'ять, місто-супутник ЧАЕС. Місто Прип'ять проіснувало лише 16 років і до катастрофи було справжнім символом промислового радянського майбутнього. Так було до 26 квітня 1986 року, опісля життя у Прип'яті зупинилось назавжди.